Вітаю вас в ефірі. Меморандум латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Останнім часом в країні загострилась дискусія щодо подальшої долі нашої газотранспортної системи. Підставами для загострення стали по-перше, врешті-решт, нещодавно проведена незалежна оцінка української ГТС. По друге, поданий 26 квітня на розгляду парламенту урядовий законопроект номер 2937 про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою реформування Мовання національної акціонерної компанії Нафтогаз України, який фактично дозволяє приватизацію нашої труби. І по-третє, фактичне набуття Україною статусу спостерігача в митному союзі після зустрічей президентів Януковича Путіна в Сочі та Астані. А як відомо, коли зустрічаються президенти України та Росії, тема труби виникає автоматично. Тож ми вирішили розібратись, а що власне собою являє українська труба і чому навколо неї стільки розмов? Спочатку про оцінку Нашої ГТС за останні роки офіційно і неофіційно називались найрізноманітніші цифри від якихось 4 мільярдів доларів до аж 200 мільярдів. Про 4 мільярди на скору руку і гарячу голову ляпнув якийсь російський чиновник під час чергових українсько-російських переговорів. Коли йому набридло торгуватись із хитрими хахлами, він спосередньо сказав, що Росії простіше було купити всю цю байду мільярдів так за 4. Цифра ця абсолютно неадекватна і неофіційна, але дивним чином саме вона ще довго гуляла засобами масової інформації. А от цифру у 200 мільярдів озвучила у своєму листі із Качанівської колонії колишній двічі прем'єр Юля Тимошенка. Що характерно саме за часів прем'єрства Юлії Володимирівни у 2009-му вартість труби оцінювали лише у 10 мільярдів. До того ж, 2009 рік це той самий рік, коли Юлія Володимирівна укладала той самий газовий контракт. От якби вона ще тоді назвала Путіну цифру у 200 мільярдів, він зробив би круглі очі і впав із стільця. І тоді все склалося б зовсім інакше. І ось наприкінці травня газета «Комерсант Україна з посиланням на джерела в Міненерго оприлюднила інформацію, що експерти з фірми «Бейкер Тіллі» оцінили нашу трубу у 26-29 мільярдів доларів. США. Що характерно, ця інформація є абсолютно секретною, тому що замовник, тобто уряд України, категорично заборонив експертам-оцінщикам розголошувати вартість нашої труби. Ну вони, власне, і не розголошували, а проколовся хтось із українських чиновників. І тепер вартість нашої труби знають всі, але цс, це наша велика таємниця. Що власне являє собою наша труба? Звісно, що це тяжоле наслідя царського режиму, тобто радянської влади. І це тяжоле наслідя за своїми розмірами є другим у Європі і одним з найбільших у світі. Наша труба, побудована у 70 х роках, і складається з трьох магістральних газоводів: Союз, Прогрес і Уренгой Помари Ужгород, які поєднують Україну та Європу з Оренбурзьким та Уренгойським газовими родовищами, а також родовищами Західного Сибіру. Загальна довжина газопроводів 37 тисяч кілометрів. Уявляйте собі, цей масштаб. Це як з'їздити туди-сюди від нас до Києва і так 37 тисяч разів. З цих 37 тисяч 22 тисячі кілометрів магістральних газоводів, з цих 22 тисяч 14 тисяч газоводів діаметром від метру до півтора. Пропускна здатність 180 тисяч кубометрів газу на рік. Правда, традиційно вона завантажена лише трішки більше, ніж на половину потужності 100 тисяч кубометрів на рік. Що робить нашу трубу особливо цінною, так це підземні сховища газу. Їх 13 штук, у тому числі найбільше у Європі Богородченське газосховище. І розраховані вони на зберігання 31 мільярду кубометрів газу. Це майже стільки ж, скільки ми спожили газу протягом минулого року. Тобто, теоретично, ми могли б накачати собі повні сховища газу і цілий рік жити на цих запасах. Втім, це не дуже розумно, адже на сховищах можна непогано заробляти. Справа в тому, що влітку газ дешевший, ніж взимку. Різниця може сягати 100 доларів за тисячу кубів. Тож можна влітку закачувати дешевший газ і непогано економити. Звісно, було б набагато краще продавати дешевий літній газ взимку на зовнішньому ринку багатеньким європейцям. Але ми не маємо маємо право на реекспорт російського газу. Подейкують, що домовитись потім, коли вона стане президентом з Путіним про реекспорт, і планувала Юлія Володимирівна, коли укладала свій контракт. Дійсно, інакше навіщо зобов'язуватись купувати 52 тисячі кубометрів газу на рік за ціною 500 доларів за жорсткою схемою бери або плати, якщо уряд Юлії Володимирівни в тому ж 2009 спожив газу лише на 37,5 тисяч кубометрів. Ну, власне, про це ми ще якось потім поговоримо тому що це зовсім інша історія. Звісно, найголовніша тема всіх дискусій навколо труби, що буде з нею далі. Є кілька варіантів. Зупинитись на кожному окремо в цьому випуску. Ми вже не встигаємо, тому змалюємо загальний принцип. Принцип дуже простий: все знову зводиться до нашої одвічної сакральної проблеми вибором між Європою та Росією, тобто до дво- або тристороннього газового консорціуму. А що він рано чи пізно буде створений, певно, вже ні в кого сумнівів немає. Хто буде робити цей вибір? Тут все теж дуже просто. Пам'ятаєте, ми почали нашу передачу з оцінки труби від 4 до 200 мільярдів доларів. Ключові слова тут мільярди доларів. А де мільярди доларів там хто? Правильно, мільярдери. Або, як ми говоримо, олігархи. От їм олігархам і робити цей вибір між Європою та Росією. Вибір складний, тому що Європа ставить дуже незручні для олігархів політичні вимоги. Незручні ці вимоги і для нас, рядових людішек, наприклад, підняти ціни на газ для населення. А ділити трубу з Росією олігархам реально страшно. Он білоруси у 2007-му утворили з росіянами спільне підприємство, віддавши половину своєї труби за 5 мільярдів доларів і отримавши знижку на газ. А у 2011-му росіяни вичавили партнерів із газової та викупивши і другу половину труби. І тепер у білорусів ні труби, ні знижки. Що оберуть наші? Дізнаємось, певно, вже найближчим часом. В усякому разі, є у нас два стратегічні ресурси, які можуть працювати незрівняно ефективніше, ніж вони працюють зараз, і за які ми ще серйозно не брались. Це труба, і це земля. Не брались, тому що. Ну, тому що це ми. Ну дуже вже ми любимо робити помилки, а потім їх героїчно виправляти. А ще будемо відвертими: ми дуже любимо красти. Тому робити вибір складно і страшно. Але справа в тому, що час робити вибір вже настав, і від цього нікуди не дінешся. Це був меморандум латинської, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль влади Ціховської у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.